Всім привіт! Вітаю вас на каналі майстер Наталі. Сьогодні у нас ось такі репсові бантики зі стрічки шириною 2,5 см на резиночках. На один бантик іде у нас по дві стрічки сірого і рожевого кольорів. 2,5 на 36 сантиметрів. Серединка саморобна.
ще одним варіантом ось такого листочка буде ось такий бантик, але трішки по-іншому зібраний до кубки. Для цього нам також знадобиться 2 відрізка, 2,5 на 36 см. листочок, спосіб складання, але різний спосіб вшивання, і виходять два зовсім різних бантика. Далі нам потрібна знову ж таки саморобна серединка. Резиночка і
два види бантиків однаковим способом складання листочків, але різної збірки. Кому сподобався мій майстер-клас, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!